Вітаю в ефірі «Тема дня». 1 вересня замість школи в лікарню потрапила 8-річна дівчинка. В селі Рибники Бережанського району її вкусила змія. Більше про цей випадок подивимося у сюжеті. На Тернопільщині дівчинку вкусила змія. Випадок стався 1 вересня у селі Рибники Бережанського району. 8-річну Віку спочатку доправили в районну лікарню, а згодом – обласну дитячу. Дівчинка поступила до нас в неділю. До цього вона перебувала добу в Бережанській центральній районній лікарні, в реанімаційному відділенні. Була доставлена. Зразу ж при поступленні введена сироватка від яду гадюки. І 2 доби вона перебувала в реанімаційному відділенні, вчора переведена в хірургічне відділення обласної дитячої лікарні. При поступленні чітко видно сліди від укусу, ніжка синюшна була, в місці набряк, лімфаденіт. Зараз стан дитини розцінюємо як середнього ступеня важкості. Вона отримує лікування, ще деякий час перебуватиме в хірургічному відділенні. Загрози життю немає. Ми вводили сироватку по показниках тих, які були по місцю ураження дитини. Тобто там було в дитини на момент госпіталізації до нас лише локальні ураження. Тобто ще не було змін в якихось аналізах, в клінічних, лабораторних, от таких змін дитини не було. І згідно з рекомендацією, той, яка була по сироватці, там якраз потрібно було ввести 20 мл готового розчину цієї сироватки протизміїної. І ми ввели, згідно з інструкцією до препарату, ми її ввели, перед тим зробивши всі відповідні проби, які потрібно, реакції ніякої не було, і все добре, все. І дитинка приведена з нашого відділення в хірургічне відділення в задовільному стані. Сироватка індійська, вона в нас була на державній закупці, було 2 дози в нашій лікарні, 2 дози було використано для цієї дитини, яку привезли. Тобі вкусила змія? Так. А як це сталося? Де це було? Це було біля дому. Ти йшла додому і бачила, власне, цю змію? Чи... Так, бачила. Тільки хвіст. Боляче було? Трошки запекло. І що ви потім робили? Їхали зразу в лікарню? Так. Мама подзвонила в скору, і ми так і поїхали. І що там тобі робили в Бережанах в лікарні? Коли уколи системи капали. Мене хтось зніс, вже не пам'ятаю, як мене несли до скорої і таке. Вже не пам'ятаю навіть, коли мене хтось зніс на руках. Такого я вже не пам'ятаю. Потім я в скорій заснула, потім мама мене збудила. Вже в Тернополі, так? Так. Зі слів матері дівчинки Тетяни, антитоксичний препарат в Бережанській районній лікарні дитині не вводили. Немає, і ви не знайдете, сказали. То ви в Тернополь телефонували? Ми самі так знайшли і наполягли, щоб нас сюди відправили просто. І швидка, і ви разом поїхали з дитиною? Так, так. Скільки часу це все займало? Ну, в суботу вкусила десь біля 4-ї. Біля 5-ї ми звернулися, вже були в лікарні. Ну, а в неділю біля обіду вже тут. І зразу реанімацію. Зараз дівчинка перебуває у хірургічному відділенні Тернопільської обласної дитячої лікарні. Лікування триватиме до кінця тижня. На Тернопільщині щороку трапляється близько 10 укусів змій, здебільшого в південних районах області. Забезпечення протизміїними сироватками, кажуть, є в кожному районному центрі. На даний момент всі районні лікарні нашої області Тернопільської забезпечені антитоксином протизміїної отрути. Райони, які розміщені більш такі, скажімо, ендемічні зони відносно укусів плазунів, це, зокрема, Заліщики, Шумськ, вони мають по декілька доз протизміїного антитоксину. Антитоксин вводиться за показами, тобто це розглядається важкі випадки отруєнь, лише тоді вводиться антитоксин, але антитоксин є в всіх лікувальних закладах. Антитоксин сам по собі є біологічно активною речовиною, має свої покази, протипокази та ускладнення відведення антитоксину, тому що в кожному індивідуальному випадку розглядається індивідуально, чи вводити, чи не вводити. Ну, насамперед, це залежить від важкості стану пацієнта, від місця укусу. Тут розглядається індивідуально. В рік в Тернопільській області це в межах 10-15, залежно від протікання літа. Тут все-таки це більш літній період, коли жарка погода. За минулий рік було 9 укусів, позаминулого року 13. Відповідно, це в межах 10-15, 8, залежно від року, від тепла, скажімо так, від тепла, від активності плазунів це залежить.
Отож, як розпізнати та оминути небезпеку, та що робити, коли змія таки напала? Про це сьогодні говоримо у програмі «Тема дня» разом із нашим гостем. А це Любов Шевчик, кандидат біологічних наук, доцент кафедри ботаніки та зоології Тернопільського національного педагогічного університету імені Володимира Гнатюка. Я вас вітаю. Доброго дня. Отож, ми побачили в сюжеті, що дівчинка не була в лісі, була біля дому, і вже осінь, здавалося б, чому напала змія, і що це була за змія, можете нам розказати? На території нашої області з отруйних змій зустрічається один вид – гадюка звичайна. Це тварина, котра характеризується надзвичайно різноманітним забарвленням спинки тіла, і через це інколи її плутають із гадюкою степовою. Хоча це гадюка звичайна, яка може мати більш світле забарвлення, якщо живе на більш супіщаних ґрунтах. Також вона може мати буре забарвлення і навіть до чорного забарвлення тіла. Ви хотіли би знати, як розпізнати гадюку звичайно. Адже вона єдина отруйна? Чи є одна отруйна. В нас тут зустрічається 5 видів взагалі тварин, подібних до змій, але отруйна тільки одна гадюка звичайна. Вужі, вуж звичайний, вуж водяний, полос лісовий або шигун. Я зараз попрошу режисерів нам показати. В нас є фотографії, як виглядають ці різновиди плазунів. Вуж. Давайте зараз будуть потім. Це гадюка звичайна, я без окулярів. Це вона єдина отруйна? Так? Так, це вуж звичайний. Це, вуж. Очевидно, вуж водяний. Я просто без окулярів не бачу. Мідянка також? Мідянка, вибачте, я просто не бачу її. Це полос лісовий, це видно по забарвленню. І це веретільниця. Веретільниця – це ящерка. Давайте поговоримо про характерні ознаки гадюки звичайної, як її відрізнити від неотруйного вужа, для прикладу. Це цікаво, так. Перш за все, ми повинні пам'ятати, що гадюка звичайна в наших умовах тварина, що має довжину тіла 60-70 сантиметрів. Ми повинні запам'ятати, гадюка, як і всі гадюки, має трикутну форму голови. В наших умовах голова завужена до кінця морди, розширені скроневі ділянки, і коли подивитися зверху на тіло, видно, що голова відмежовується від тіла тварини. Якщо вуж, то таке відмежування повністю нівелюється. Дуже важливою ознакою є форма луски. Луска ніби шороховата, вона не плоска, а має реброподібні утвори, і тому візуально створюється враження, що поверхня шороховата. Обов'язковий рисунок, який би колір не був у гадюки звичайної, обов'язково буде рисунок. Він буде або яскраво виражений ромбовидний зигзаг, або просто зигзагоподібний рисунок. І ще дуже цікава ознака. Хвіст у гадюки короткий. Він короткий і товстіший. Візуально гадюка звичайна дуже подібна на вужа водяного. З вужем звичайним її важче спутати, тому що у вужа звичайного позаду голови є яскраво виражені оранжеві вушка. У вужа водяного таких вушок немає. Але у нього гладенька спинка, у нього шахматоподібний рисунок черевця, і у нього хвіст довгий. Коли подивитися, порівняти цих двох тварин, то видно, що у гадюки хвіст коротенький, він закінчується тіло, і чітко видно початок хвоста. Хвостик товстенький і короткий. У вужа водяного він тонкий і довгий. Черевце у гадюки сіреньке, тоді, як ще раз кажу, у вужа забарвлення черевця ніби шахматоподібне. Важливо запам'ятати, що найкраще розпізнавати, якщо вистачить сміливості, подивитися в очі змії. У гадюки звичайної зіниця вертикальна, у вужа кругла. Тому гадюка звичайна дуже добре бачить і вдень, і вночі. Це пов'язано з активністю
цієї тварини. І якщо знати ці ознаки, мати сміливість впізнавати її, коли дуже страшно, ну, тоді можна і зорієнтуватися. Краще всього орієнтуватися за біотопом поширення, тобто де вона зустрічається. Ви так гарно деталізували, що мені здається, це як зупинити час і тоді обдивитися кожного. Зі всіх сторін, я тоді можна розрізнити. Так. А все-таки в таких моментах ми відчуваємо паніку. Страх, паніку, нам хочеться тікати. Давайте поговоримо про те, які змії більш агресивні, від яких потрібно тікати, біля яких потрібно стояти і чекати. Розумію. Як реагувати, якщо все-таки, як реагують змії? Змії, коли людина наближається. Для прикладу, вона ще їм не завдала якоїсь шкоди, але вже є. Гадюка, звичайно, не агресивна. І якщо не завдати їй шкоди, тобто не вдарити її палкою, не кинути камінцем, не зачепити ногою, не копнути, не завдавати їй якоїсь шкоди, вона, як правило, не нападає. В цьому випадку, очевидно, дитина просто була неуважна. Це не тільки дитина, це будь-хто. Це будь-хто так може. Так, звичайно. Ніхто не ходить і не чекає під ногами гадюку. Може бути неуважність, наступила на гадюку, і вона, рятуючись, вкусила свою жертву. Вона, гадюка, не дуже хоче кусати, тому що отрута, яку вона виробляє, в наших умовах утворюється її небагато. Чому? Тому що потрібно дуже велику кількість енергії для формування отрути. І вона вже мудра, так? Вона не хоче мудра і вона знає, вона має трошечки отрути, і вона її береже для того, щоб знайти собі поживу, і для того, щоб в неї теж є вороги, і вона також намагається від них рятуватися. Тому вона не кусає аби кого і будь-коли. Але випадки укусів існують. Де найчастіше можна її зустріти? Які місця варто уникати взагалі? Гадюка, звичайно, біотоп поширення її – це є лісові біотопи. Це узлісся, це галявини, які добре прогріваються сонцем. Дуже повинно багато бути бурелому, багато трави, чагарник, це може бути глід, це може бути осика, це можуть бути будь-які інші чагарники в гілках, в землі, і ховається гадюка. Вона найбільш активна зранку і ввечері. Зранку це десь від 7:30 до 10 години ранку, а ввечері десь від 17 і до 8 години вечора. Чому? В інший час вона теж погано переносить оці високі температури. Особливо зараз, коли температури такі досить високі, і важко переносять люди, і гадюка переносить їх важко. Тому активна вона в той час, коли температура повітря невисока. Але чому зараз часто гадюка з'являється? Власне, осінь, здавалося б, вже б не ми бачимо її. Зараз я скажу, для гадюки це типовий період, зараз я скажу, чому вона виходить навіть пізніше, після 10-ї години. Це, певно, пов'язано з тим, що відбувається от цього літа, чергування температур. То холодно було, липень, чергування гарячих днів, холодних днів, і гадюка в цей час готується до зими. Їй потрібно запасти якомога більше енергії. Енергію вона може отримати тільки, коли вона гріється на сонечку. Вона від сонця отримує енергію, зігрівається, а не від температури оточуючого середовища. І тому після отаких холодних періодів вона хоче вийти на галявини, туди, куди ходить людина. Ну, людина не дуже полізе в чагарник, правда? А по галявині залюбки бігають діти, ходять люди, а гадюка виходить на цю територію для того, щоб підзарядитися енергією, отримати запас поживних речовин на зиму. Так вона готується до зими. Восени ми дуже полюбляємо ходити по гриби. Ходимо в ліс і якось не дуже думаємо про те, що ми можемо там зустріти не гриби, а змію. Що робити, якщо поблизу, на відстані метра-двох, для прикладу, вас помітила змія?
Ну, ми ще не розрізнили, чи це вуж, чи це змія, але будемо уявляти, ніби це змія і вона отруйна. Краще всього просто не проявляти агресії по відношенню до неї. Вона постоїть або буде стояти, тоді можна тихо відійти, або вона сама буде намагатися втекти від вас. Те, що зараз восени є небезпека попасти, зустрітися із змією, ця небезпека природно визначена. Адже змії активні в наших умовах протягом жовтня і листопада. Були випадки, описували, що змій можна побачити навіть в березні, коли ще лежить сніг. Вони вилазять на проталини під пряме сонячне проміння і зігріваються під ним. В березні, травні вони вже виходять із своїх укриттів і готуються до парування. Тому вони і в той період теж дуже то, як мінімум 2 місяці нам ще потрібно бути дуже уважними і особливо ретельно готуватися до походів в ліс. Розкажіть, куди вони люблять найбільше жалити і як себе підготувати, якщо ми йдемо в ліс? Що з собою потрібно брати? З собою потрібно брати те, що ви хочете. Тут тільки потрібно вдягнутися краще всього. Це резинові чоботи або ну якісь інші високі берці, які захистять кінцівку від укусу змії. Ну, ви бачите, де укусила на нижній частині задньої ноги, або на нижній частині ноги, і ця ділянка найбільш вразлива. Очевидно, дитина, ще раз говорю, наступила, не хотячи на змію. Вона повернулася і вкусила. У нас є порада лікаря, що робити, якщо все-таки вас вразила змія, як надати першу домедичну допомогу. Дивимось. До приїзду швидкої допомоги, перш за все, потрібно надати пацієнту повний спокій. Ні в якому випадку не можна накладати джгут, чи, як в кінофільмах показують, відразу висмоктати отруту, чи, не дай Боже, її припікати. Цього робити не можна. Потрібно дати спокій пацієнтові, його постаратися заспокоїти, тому що вони емоційно дуже збуджені в цей момент пацієнти. Можна накласти імобілізацію підручними засобами, якщо є чи дощечки, чи якась шина, якщо є наявності, щоб знерухомити кінцівку, тому що укуси змій плазунів найчастіше бувають у кінцівку. Відповідно, знерухомити ту частину, котрі був укус, дати пацієнту тепле пиття. Якщо в домашній аптечці чи десь поряд є аптечка, є засоби проти алергії, дати таблеточку препарату від алергії. Іншого нічого не робити і якомога швидше транспортувати пацієнта до медичного закладу, де можна надати йому кваліфіковану медичну допомогу. Яким чином можна ще захистити, можливо, свою домівку чи палатку, якщо ми знаходимося в лісі? Є, можливо, якісь репеленти, чи варто цим користуватися? Поки що я не зустрічала жодної інформації про якісь відлякуючі речовини. Вони не прописані, тому я би не радила робити експерименти на власному здоров'ї. Невідомо, як тварина зреагує на них. Такої інформації я не маю. У нас вже закінчується практичний ефір, але ще хочеться згадати, щоб ви нам назвали, які вікові категорії є найбільш уразливі в таких випадках. Кому особливо бути варто обережним? Гадюка, звичайно, може вкусити будь-яку людину, але найбільш уразливі до дії отрути – це є діти 2-3, ну 4 рочки. Дуже уразливі постарші люди. В них після 65 і вище років. Це пов'язано із дією отрути. Отрута геморологічної дії, вона впливає на кровоносну систему. Вона спочатку попадає в лімфу, потім попадає з лімфою в кров. Вона руйнує кровоносну систему, відбуваються набряки, формуються гематоми, ну і можуть бути ураження тих ділянок кровоносної системи, які вразливі чи від віку, чи від якихось інших факторів, тому можливі і інфаркти, і інсульти після укусів, особливо у людей постарших. Тож будемо себе берегти, будемо більш уважні. Я вам дякую за розмову. Глядачам дякую, що були з нами. Я нагадаю, що сьогодні ми спілкувалися із кандидатом біологічних наук, доцентом кафедри ботаніки та зоології Тернопільського національного педагогічного університету імені Володимира Гнатюка Любов'ю Шевчик. Зустрінемося на телеканалі ТТБ, як завжди, о 19:20.